83 роки тому, 28 лютого, науковець Каротерс із групою хіміків зі своєї лабораторії створив нове синтетичне волокно, яке отримало назву нейлон. Тоді були створені перші у світі нейлонові панчохи, які стали сенсацією. Лише через півроку у Нью-Йорку за один тільки день було продано 5 мільйонів пар. За ініціативи Європейської організації з вивчення рідкісних хвороб, найрідкісніший день у році, 29 лютого, офіційно отримав статус Міжнародного дня рідкісних захворювань. Його мета – привернути увагу громадськості до проблем зі здоров'ям, а також підвищити обізнаність про виняткові хвороби і їх вплив на життя людей. Щорічно, окрім високосного року, день рідкісних захворювань відзначають 28 лютого. Згідно з наказом Міністерства внутрішніх справ, у 2006 році на базі підрозділів патрульно-постової міліції була створена патрульна служба. Свій професійний день її працівники відзначають саме сьогодні, 28 лютого.